Доброго дня, шановні пан, пан Роман, Слава Україні, а я вітаю свою грі під назвою Hogwarts спадок, і ми продовжуємо проходження цієї чудової, прекрасної, на мою думку, гри на моєму каналі. Ну що ж, у нас, значить, завдання вставити токен гуртожитку у вашу скриню гуртожитку. Ми в минулої серії здобули токен гуртожитку, і що з ним робити, що від цього буде, ми з вами скоро дізнаємось. Ну а перед тим, як ми почнемо, друзі, будь ласка, натисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ну а поки русняві чмирі пускають по нашій країні ракети, я продовжую проходити Hogwarts спадок. Так. А це зрозуміло, а це що таке? Що треба зробити? Що це за точка? Дуже цікаво, не знаю, але якась точка є. Щось я не розумію? Так. Так. Може мені цей просто краще швидко переміститися? Ну або ні, давайте все ж таки погуляємо трошки по нашому чудовому замку Хогвартс. А, ні, гуляють. Я думав, що вже все, ніч і ніхто тут більше не знаходиться. Так. Та замки я не вмію ще зламувати, а тут що воно? Ой, я думав, це у цього лицаря щось в руках, але ні. Але ні, так, що у нас? Привіт, уліки. Ми топаємо до нашого гуртожитку. Давненько, до речі, я там не бував, тому можна і відвідати. Чудова музика грає, Хогвартс живе, діти гуляють, діти вчаться. Відкривай, давай, пішли. Ну, вже темніше. Так, вже можна, в принципі, спадки вже йти. Текст. Що у нас тут нічого немає? Нічого. Ну, а раптом я просто думав, можливо, щось тут є, ні з ким не поговориш. Ну, добре. Що це був за звук? Добре. Ні, ми йдемо до нашого гуртожитку. Так, що у нас тут? Замок у нас заблоковано, ясно. О! До речі, стоп, а це що таке? Lumos. Ні, не Люмос. І що з цим треба зробити? Зачекай. Не ясно. Ну от воно з'явилося. Що мені від цього треба? Може реперу? А, ні. Якби оце, до речі, я б змінив би зараз. Так, а все інше, ну так, у мене всього лише... Так, зачекай, я ж змінив. Стоп, назад. О, все, змінилося. Незрозуміло, але дуже цікаво. Так, пішли нам сюди, вибачаюсь. Так. Що така музика грає? Якась... І отут що треба робити? Ні, не Ахіо. Не Люмос. Я не розумію, от що тут треба зробити? Не ясно, але нічого, розберемося так. Факультетська вежа. О. Lumos. І що? О, тихо, тут можна впасти. Я цю скриньку вже вскривав. Дуже дякую, мене виригала жаба. Дуже приємно. Дуже приємно. Так, ми підіймаємось вище. Так, вище, пішли. Та-та-та. О, пані, пустіть мене, будь ласка. Стоп. Тут є ревеліо. Збираємо. Оце треба. Портрет гладкої пані. Цей портрет охороняє вітальню Гриффіндор, і від кожного, хто бажає війти, вимагає пароль. Відомо, що вона та її подруга Вайолет блукають серед інших портретів, періодично напиваючись біля бочки з вином. Ха-ха, цікаво. Дуже дякую, пані, що пустили мене. Так, ну що. Давай будемо вставляти цей токен факультету. Всім привіт, як справи, давно не бачились?
I just need to insert the seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Ясно. Що? 16 токенів мені треба знайти, ніфіга собі. Ну, знайдемо. Це, в принципі, окей, але для початку я так розумію, що у нас є якісь завдання. Що у нас це таке? Урок гербалогії. Так, і щось у нас тут ще було. Крило дзвіниці. Складається перед покою дзвіниці північного залу. Ну, це добре, але що мені з цього? Так, а тут що? Велика зала, знаменита велика, ну це зрозуміло. Тут у нас є переміщення. Що у нас, можливо, тут є якісь завдання? Плювок. Ну це я пам'ятаю. Так. Це типу ці плювки розташовані, ясно. Ясно. Ну нічого, цим займемося потім. Так, що у нас, можливо, щось цікаве, та ну тут також оці. Вежа захисту, стоп. Що тут у нас? Отруйна відвага. У Дункана Гобгауса, здається, проблема з пухканцем. Цікаво, що зможе йому допомогти. Плювки. Так, добре, давайте підемо на урок гербалогії, мабуть, спочатку, що? Так, як мені сюди пройти? І це ж те завдання, так. І у мене тут ще й не відкрито цей. Переміщення. Давайте перемістимося в бібліотеку. О, ні, стоп. Давайте в клас зілля в центральну залу перемістимося, так буде швидше. Досліджувати ще цей Хогвартс. Але я не проти. І знаєте, хоча ця гра не найпопулярніша на моєму каналі, я все одно буду її продовжувати проходити, записувати серії, тому що мені ця гра, от, наприклад, дуже подобається, я дуже хочу пройти її від початку до кінця. На всі 100%, які тільки можна її пройти. Так, центральна зала, ми йдемо на урок гербалогії. Всі сплять, а ми йдемо займатися. У мене просто тяга до знань, тому я ось. Стоп. Що це таке? Ти хто? Що ти зруйнувала? Заспокойся, господи. Кресіда, зачекай, це ж... Що сталося? Is everything all right? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the так, пам'ятаю, Кресіда. Well, I mastered that. And now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, it literally took flight. Це дивовижно, це дійсно дивовижно. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. І типу мені треба... I told Madam Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Ну це погано, звичайно. You could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Ну, якщо матиму час. I suppose I could help, if I have the time. I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Так, добре. Слухай, ну давай, можливо, зараз допоможемо Кресіді. Тим паче, я так розумію, бібліотека у нас не так далеко. Це у нас все і бібліотека вже. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Тихо. Це сторіночка. Зачекай. Accio! Тихо. Сюди. Це ж щоденник, а може не варто його читати? Сьогодні був гарний день, принаймні доки Гаррет не розлив якусь безглузду створену ним суміш на моїх ідеально стушкованих мережевокрилих мушок. Мені довелося спорожнити казанок та почати все спочатку. Від нього самі неприємності. Думаю, що він знає абсолютно все про зіллеваріння.
постійно зриває заняття професора Шарпа своїми експериментами. Я абсолютно переконаний, що його б давно виключили б зі школи, якби він не був племінником професора Візлі. Сьогодні за вечерю арбродські копчені ковбаски. Я вже дещо втратила жагу до них, однак мені досі смакує м'ясний пиріг. Так. А де ще? Де ще книжки твої? Поки що більше не бачу, можливо, десь на другому поверсі, до речі, сюди не... Ага, бачу. Тихо, іди сюди. Іди сюди, книжечка. Ти куди там? Чудово. Книга Кресіди, це я знаю. Так, а де ще одна? Мабуть, десь в тому крилі літає. Поки що не... Тихо. Опа! Чудово. Тепер можна повертатися до Кресіди. Ну, в принципі, це було таке ізі завдання, чого б його і не виконати, трошки попрактикували акцію, чи як тут кажуть, ахіо. Та-та-та-та, Кресіда, іди, я тобі все зібрав. Давай. Тримай. Поговоримо? Hello, Cressida. I collected Тільки що ж your books, віталася, ну ладно including таке. your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll Та нема happily за take що. the heavy lot off your hands now. Here you are. Тримай. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms Ну in the так, library бажано again треба. anytime soon. Ну. Now, to work out where I went wrong, perhaps I should start brushing up on my Latin. Ну, можливо, так. Thank goodness some people are trustworthy. Так, Certainly є wouldn't- завдання завершено, а я прямую стопу. У мене є дві мітки. Я не можу зрозуміти, де... От одна це гербалогія, так. А де інша мітка? Куди? В Хоксміті чи що? Та начебто ні. Ну все, пішли до гербалогії, коротше кажучи, що я буду оце... Потім, якщо що, знайду то завдання. Так, нам виходити. Я так розумію, що так. І спускатися вниз. Пішли. Правда, вже ніч, але жагу до знань, знаєте, її не приховаєш, її нікуди не дінеш. Так, а що нас... Revelio. Так, і що це у нас тут таке? О, відкрили цей, чудово. Камін. Так, а нам сюди. А тут зачита, що ж таке? Хто мене навчить, бляха-муха, розблоковувати ці замки? Чекати. Я готовий чекати хоч всю ніч. Вставай, вже ранок. Час уроку настав. Ну, подивимось, що у нас за гербалогія буде. Яка пані, ти подивись. Вчителька. І що це у нас тут? Good morning, Professor Garlic. Good morning to you. Good morning, I'm glad to see you. Як то вчила нас в першому класі, чи ще в садочку? A little treat for your auntie. О, ніфіга собі. А я цей... Професорка Гарлік. Професорка Чесник. Прикольно. Please welcome the newest rose in our garden. Ей, це я. Do look forward to growing together. Та я також. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing Фіга собі. Цікаво. Now then, today we will be acquainting ourselves Солодка with the бульба. mellifluous tuber known as the Корінь мандрагора, я mandrake думав, це plant. батат. Accio. Ага, Акіо. Ну, мандрагора, ну все по стандарту, як в Гаррі Can't Поттері make our було. fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, Так, навушники, let's так, це protect our обов'язково. ears. Ну, це трошки не навушники, це типу, як, я не знаю, Now, біруші, типу. everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Так. Вириваємо. О, яка штукенція. Пересаджуємо в новий горщик і засипаємо землею. Я все пам'ятаю. Ой-ой. Place your mandrake in the new pot.
Давай, давай, клади! Ну все. Тут навіть розробники вирішили не заморочуватись і просто взяти все з Гаррі Поттеру. Прикольно. Ну, а я також знаю таке закляття. Та нічого страшного, все окей. А, оце і все? А там доп завдання якісь там, ну щось таке, ні? Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get... Професор Кочасник, я вибачаюсь. Я хочу з вами поговорити. Доброго дня. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to Ну так, доволі важко, вони оруть, як я не знаю що. Я ледь не оглух. I'll say. Nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears Ну protected. так. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Давайте. Professor. Pick them up in Hogsmeade. Я ж готовий. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to Прикольно, grow. прикольно. У мене що, буде свій сад? Зимовий сад? Головне, щоб не не зимовий зад. Dittany's restorative Так, properties make it a взаємодіяти. vital ingredient in the Wiggenweld potion. Золототисячник 10 хвилин буде зростати. Professor Sharp's class. Клас. Краса? Краса, ви подивіться на це. Well done. Once it can be harvested, your dittany will be Ага, ready я to зможу use in сам робити Wiggenweld горобине potion. зілля. Клас. I'll let Professor Sharp tell you about that. Чудово, чудово, чудово. What say we branch out? Introduce you to a different Китайська sort of чавкуча flora, капуста. the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do Чудово. get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come Привет, back and see me when чудово. you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Дуже дякую. Так, зачекай. Зустрінься з Ліандером Преветом. Ліандер, Hello. привіт. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. А я пан Роман. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Сюди. А мені посрати, я готовий. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Дуже Excuse дякую. me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, Дуже дякую, дуже приємно. thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that Here dragon? we are, home of the Chinese chomping cabbage. Go on, grab it. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. А я її всю позбирав вже. Що треба кинути? І що? Так і що? Так, а що треба зробити? Зачекай. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden отак last от year to навіть. keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Прикольно. Vicious little bastards, aren't they? Ага. My kind of plants.
Тобто я можу використовувати, в принципі, ці чавкаючі чавкаючу капусту для того, аби боротися з ворогами. Прикольно. Well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the Ну так. greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is Чого б from ні? cabbage. Капуста — це навіть файно. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if Згоден з necessary. тобою, згоден. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get Капець. the Стільки idea. всього ж треба Anyway, вивчити. we probably ought to head back to class. Ну так, пішли. Take your time. Професорка I'll Гарріт see you нас back in чекає. class. Зрізаємо все, що можна. І можна щось тут зрізати, ні? Ну добре, пішли тоді. Мяу. Просто обганяю на швидкості. Щось цікаве є? Немає. Ой-ой-ой. Ну покупайся трошки, господи. А тут що? Якийсь кабінет також. А я знаю, що там потрібен час. Привіт! I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Ну як доглянув, я її пошвиряв в манекена. Та все окей, я як професіонал вже діяв. Ну, я більше по закляттях там, знаєте. Ну, ладно, я не буду її засмучувати так, я там... Magical plants have so much to offer. Ну, звичайно, якщо можна кидати в ворогів капусту, чого б ні. Дуже дякую, професор Кочасник. Дуже дякую за пропозицію, обов'язково зайду, дуже дякую вам. Так, урок гербалогії, завдання завершено. Тут немає? Немає ніяких там книжечок. Що це таке? Опа, шановна професорка Гарлік, дуже вдумала з вашого боку. І пам'ятаєте, що полуниця моя улюблена. Вони настільки солодкі, наскільки може бути. Не дивно, що магли їх так сильно люблять. Здається, оце, що ви вирощуєте такої високої якості від гіркого кореня до ягід. Дуже сподіваюся, що моя дорога племінниця зможе навчитись цій навичці під вашим наглядом. Ленора так тебе обожнює, впевнена, як і всі ваші учні. Найщиріші вітання, Еленор Еверлі. Угу, ясно, тобто вчителька хороша. Це чудово, це прекрасно. Так, поки що у нас тут зростає наша квіточка. А нам куди треба йти? Давайте подивимось. Відкриваємо мапу. Відкриваємо мапу. І що у нас тут? Урок зілля і настільки. О, це цікаво, пішли. Ну що ж, давайте зараз проведемо урок зілля і настійочок, і на сьогодні будемо нашу серію закінчувати. Тому що, в принципі, вона і так видалася насиченою на різні події. Щось тут було, якийсь звук. Стоп! Це оці... Це... Тихо, а як? Це ж цей ключ. Це ж цей ключ, зачекай, а як? А що з ним робити? Я не пам'ятаю. От бляха-муха. Куди він полетів? Revelio. Тю. О. Дуже дякую. Треба трошки цей. Мені здається зробити... Стоп. Та ні, не це. Та... Дай мені те, у мене ж є... Оце. Incendio. Ну так, а цей. Accio. Та ні, спали. Incendio. А чо не палиться павутина? Я хочу Аго. Levioso. Lumos. Incendio. Ну так ось дивись, я не розумію, а як спалити мені оцю
Фігню, як павутину спалити? Дивись, вона є, а я не можу її спалити. Чому? Ой, ну і фіг з вами, господи. Не так воно і потрібно мені. Все, пішли, коротше кажучи. А що це за звуки? Щось булькає. А, це ж фонтан, господи. Оце я дурник. Так, цей ключ тут не літає? Чудово. Ніфіга, оце... Опа. Так. Тихо. Та підлітай ближче. Опа! Хе-хе, влучив. О, ще один цей токен знайшов. Прикольно. Навчився оце робити. Чудово. Так, а тепер ми йдемо до зіллеваріння, я так розумію, правильно? Привітулі. Почати завдання. Поїхали. Так, цікаво, що тут за професор. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach Ну я згоден, але я взагалі нічого не вмію. And intellect. Згоден. You will begin this term by brewing a wigan. О, горобине зілля, це ж те, що мені потрібно найбільше. Can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. Ми вже це на It can собі heal some спробували. injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's Ну так ви його class is спитали і дали completed, each поінти, of а you якщо б will мене brew the спитали, я б також би Wiggenweld відповів. potion of your own. Чудово. You never Давайте know варити. when you might need it. Please begin. А, отак от, без пояснень. Тупо починайте і все. Цікавий професор, чимсь на Снейпа схожий. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please Чудово. be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could Так, be щіпка disastrous. є. Горколумпи, ніфіга собі. Чудово. Помішати треба. Ну давай, я готовий. Оп. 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 Давай, мішай, я ж мішаю. Щось ти дуже слабенько мішав, я керував мишею активніше. Давай, заціни мій відвар гробиного зілля. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Ну так мені Well просто... done. Я робив те, що And мені from what I казали, hear та й of your все. recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. О, Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes. так, Good. є. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your Ну own я розумію, так. ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, Розуміло. however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Добре, пане професор, зараз, зачекай. Так, що, яйця попеляшок, ніфіга собі. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Так, він сказав, можна, бери. Ти правильно почув. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. Гаррет Візлі. You remember me, don't you? Ну, звичайно, ми ж з тобою зустрілися в We met in the гостині. common room. Listen, anyone Вітальня. with troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular.
I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. І що ж там вариш, that's where I come in. розповідай. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps Ти you can ба have який. it for А me. що тобі ще взяти? Ну, I'll give добре. you the Fooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fooper feathers aren't that valuable. Ага, Wait until знаю you я. see Зараз what не I'm цінні, а growing. потім як Hurry Шарп back помітить, when we мені have the таких feather. піздюлей вставить, що я охуїю. Remember, Так, хутро дворняги. Листа можна подивитись. Дата 31 грудня 1875 року. Від Офіс авторів. Тема Борджен і Беркс. У компанії Борджен і Беркс збільшилася активність поза звичайними годинами роботи магазину, особливо в перші години ночі, коли підозріле постачання здійснювалося до заднього входу магазину. Угу. Так, є ця попеляшка. Та ну господи, о, перо. Тихо, тихо, тихо. your potion station's Alright. organized and free of clutter. Тримай. Here's the Fooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take Ну, a moment to дивись. brew. You should get back to brewing. Бляха, your мені Jewish здається, що у potion, нього щось не and I'll вийде, tell він you мене when this закладе. concoction's finished. Так. А тепер мені треба варити самому. That didn't eat or crush it. Так, This resulted in an сік. unfortunate loss of your eyebrows. Оце мені потрібно. Добре. А, тобто я оце просто закинув і все, воно там типу вариться. Зілля, яке покращує захист того, хто випив, покриваючи його міцною оболонкою із каменю. Ніфіга собі, оце корисна штука. Зілля Едурос. Можна швидше? От може там були якісь, може дію якусь, що там я робив там, натискав там цей пробіл там, чи типу мішати треба. Ну добре, так також підійде. Забрати. Чудово, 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 більше я нічого зварити не можу. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Ой, що зараз It's not буде. supposed to. Ой, бля, ой, бля. Well done, Gareth. Стався якийсь пиздець. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Та ну бля, ну візім, ти задовбав. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. О, привіт, а це я. I brewed an Adura's potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Ой, Weasley ой, brew ой, chaos. помітив все, ти подивись на нього. Мені шкода sorry, щодо цього. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. О, навіть якщо так, це добре, я обрав нормальну відповідь. As for the work you did today at your own cauldron, I will say... Ну you've так, done звичайно, well. тому що я нічого не I робив. confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I Ну, was так able я to meet здібна your людина, expectations. господи. Ви подивіться A на rare мене occurrence. просто, я ж... And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to поки having a що. solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Ні, ну звичайно, Pay що треба все це particular attention розуміти. in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you Ну, brew це, here. ну, ясно, що це Now, I пов'язано все. recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Добре, зрозумів, професор. Дуже вам дякую за інформацію. I think Так, each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. так, все. Чудово. Завдання виконали. Це прекрасно. Ну а до інших завдань ми перейдемо вже у наступних серіях, друзі. На сьогодні все. З вами був я, пан Роман. Дуже дякую вам за увагу. Звичайно, що нагадую, друзі, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів. Ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. До нових зустрічей, до побачення. Бувайте!